Всім привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні хочу вас познайомити з фразою, за допомогою якої ви зможете урізноманітнити свою англійську. От, не любите ви спорт і тому рідко ходите в спортзал. Як це сказати англійською? Звичайно, ви можете іноді використовувати такі слова, як «sometimes», або ж «seldom», «rarely», що в перекладі означає «рідко». Або ж можна сказати фразу «once in a blue moon», що означає «дуже рідко». «I go to the gym once in a blue moon». «Я ходжу в зал дуже рідко». Давайте робити так, щоб в зал ми ходили частіше, ніж «once in a blue moon», адже літо вже дуже скоро. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».